У Луцьку розглядають справу двох службовців управління Державного агентства меліорації та рибного господарства Волині. Мовляв, чоловіки покривали риболовів, які ловили рибу у заборонених місцях. Деталі історії дізнавалися наші журналісти. До Луцької Феміди надійшла чергова справа про хабарництво. Цього разу на лаві підсудних – працівники рибного господарства. За даними слідства, чоловіки закривали очі на незаконний вилов риби у заборонених місцях та отримували за це гроші. Бізнес цікавий та, як виявилось, ненадійний. Вилучені кошти, обшуки та шанс сісти за грати. У Луцькому міськрайонному суді триває розгляд обвинувального акту відносно двох службових осіб управління меліорації та рибного господарства Волинської області, які обвинувачуються у отриманні неправомірної вигоди у розмірі 15 тисяч гривень за непритягнення особи до адміністративної та кримінальної відповідальності за незаконний вилов риби. Вивчивши відео з проведених обшуків, бачимо, як у одного фігуранта знаходять лише одну купюру номіналом 500 гривень. Захист зауважує, що момент, коли знаходять гроші, не попав в об'єктив камери, тож цілком ймовірно, що кошти могли підкинути. Проходить до шафи, яка була закрита від очей понятих, від всіх учасників, а також камера не попадала в місце, де безпосередньо він здійснював цей обшук. Він сконцентровано там проводив даний обшук в значний проміжок часу, і це наштовхує тільки на одне, на те, що він все-таки цю купюру міг туди підкинути. Обвинувачений, в свою чергу, запевняє, що куртку, у якій були знайдені кошти, вже давно не носить, гроші у кишені не кладе та й не складає купюри так, як її знайшов слідчий. Це стара куртка, її вже років, може, там я сказав, що рік, там, я її вже років 5, може, не вдіваю. Перше, по-друге, ніколи я в внутрішній карман грошей не клав, у мене є гаманець для того, в кошелю. По-третє, в четверо я ніколи грошей так само не складав, у мене є гаманець, я поклав так, як треба її. По-четверте, мені нема від кого ховати гроші на заначки робити, тому що я живу сам. Вивчивши надані докази, суд прийняв рішення відкласти засідання та запросити на допит свідків. Анна Рарох, Дмитро Кудик. Для новин на часі.